прикута до ліжка і повністю залежна від інших людей. На жаль, від чужих, оскільки з 7 років вона перебуває в інтернатах. Відтоді Ліда всього двічі бачила маму. Сама попросила її більше не приїжджати. Ще дитина, безпомічна, розгублена, знаходячись серед таких, як сама, хворих і покинутих, вона не хотіла травмувати ні себе, ні маму. Скажіть, будь ласка, ви народилися здорова чи хвора? Я народилася, я до 3 років я ходила, вже видно було, у мене було ДЦП з дитинства, до 3 років я ще могла ходити трохи, а тоді в 3 роки впала і так мені, видно, що я народилася з ДЦП. Угу. Впали, і що після цього? І перестала ходити. Зовсім? Да. Угу. Вас лікували? Лікували, я ж кажу, була в Дніпропетровську. Першу операцію мені вдома зробили в Черкасах. Я сама з Черкас. Uh-huh. І мені першу операцію 5 років зробили в Черкасах. Uh-huh. Я там ще трошки ходила після операції. А тоді мені зовсім не змогла ходити вже. Користувалась коляскою. Uh-huh. А далі вас не лікували? На жаль, і далі Лідії згадувати нічого. Хвороба, інтернати, будинок престарілих, куди потрапила у 21 і де мешкає уже 37 років. Далі я попала в дитячий інтернат теж, в Волинську область. А це скільки вам років було? Скільки років? Вже років десь було 10 чи 12 отак. А що, вас батьки просто віддали в інтернат? Да, 7 років, щоб я могла, бо я не могла до школи ходити, то щоб я могла школу кінчити, вони мене віддали в інтернат. І від 7 років я більше вдома не був. А хоч провідувала вас мама? Вона 2 чи 3 рази туди приїжджала, але я кажу, не розстраюйся сама, і мене не розстраюють, щоб сюди більше не їхала, бо вона сама тільки приїде і починає плакати. Так. А коли ви були при мамі, мама вами займалася лікуванням чи не дуже? Не дуже так. Я на маму трошки тримаю обіди. А чого? Хоч вона вже й померла, але. А чого? Так, що я в неї одна, а прийшла сюди. По інтернатах. Двоюрідним теж не треба. Двоюрідне теж до вас не приходить. А коли ви стали старша трошки, мама там оце 2 рази була і більше вона до вас не приїжджала, ви її не бачили? Ні, бо я казала, більше не приїжджай, не розстраюйся сама й мене. А як ви знали, що вона померла? А до мене двоюрідні приїхали, сказали, що мами вже нема. Давно. У мами сестра, вроді була, моя тітя, то вона за нею ходила, і вони всі разом приїхали, сказали, що... Ліда, а давно мами нема? Вже десь років 15. У 9-му році помер. А ви плачете від образи на маму чи того, що мами нема? От зараз ви чого плачете? Ні, просто тяжко на душі. А в інтернаті вас не ображали? У дитячому ні. А тут теж, тут добре. А скажіть, будь ласка, ви потрапили в школу-інтернат, так? Так. Закінчили. І куди вас тоді направили? А куди? В Дунаєвецький, в той, в Виноградовський дом-інтернат, там, де з відхиленням люди. Там я ж казала, я пробула 3 місяці. Але ж там розумово відсталі люди. Як вас туди відправили? А тоді вже набирали сюди, бо тут було мало людей. І так я попала.
а не знаю, як. Ну, сказали нам, що вроді кінчила школу. Хто, до кого приїжджали, там забирали батьки, то забрали додому. Мене не забирали, то я так і попала в інтернат. А тут ви вже, я так зрозуміла, 37 років живете, да. Так? А чим ви займаєтесь? От ви лежите. Ви ж не можете встати, кудись піти. Я дивлюсь телевізор, так само читаю книжки, можу ще, ну там що, де що зашити, пошити. От. А якби ще друга рука трохи робила, то могла, може, в'язати. Чи... Бо в мене тільки права рука лучше робить, а ліва трошки. Я бачу, у вас така гарна квітка, це ви розводите, так? Да? Ні, це мені подарували. Подарували? До Лідії, яка нині мешкає у Хмельницькому геріатричному пансіонаті та інших прикутих до ліжка, приходять волонтери, як з міста, так і з самого пансіонату. Спілкуються, згадують молодість, співають. Я хочу сказати, що в цій кімнаті живе дві Ліди і одна Ніна. Ігор тут ходить до цих дівчат в гості. І саме цікаве, що вони дуже люблять пісні, люблять читати вірші, люблять приймати участь у всіх заходах, які ми проводимо в нашому пансіонаті. Але буває, такі бувають дні, що вони не можуть прийти на сам захід. Тому всі учасники художньої самодіяльності, а це народний волонтерський гурт, ми приходимо до них в кімнату і разом долучаються до пісні і наші санітарочки, і наші дівчата, і ми всі співаємо гарних українських пісень. Ну і одна з любимих їхніх пісень – це «Там під Львівським замком». Вони співають всі. Я зараз попробую, щоб ми разом трошечки заспівали. Може, десь Бог у нас і вийде ця пісня. «Там під Львівським замком старий дуб стоїть, там під Львівським замком старий під тим дубочком партизан лежить. Там під Львівським замком старий дуб стоїть, а під тим дубочком партизан лежить. Здравствуйте, Ляся! Здравствуйте! Вітаю тебе святом! День незалежності! Спасибо! Да. Як ти тут поживаєш? Так, помаленьку. Чекала мене? Да. Спасибо! Да. Дідусі, як ти поживаєш? Давно тебе не бачила. Так, помаленьку. Стоїть я вірна водою, на воду схилився, на козака приводонька, козак зажурився. Козак зажурився. Не хилися я вороньку, вище в зелененький не козаченьку, ти ще молоденький, не журися, козаченьку,
молоденькі. Не рад я вір хилитися. Вода корінь миє, не рад козак журитися. Само серце мліє. Лідія багато читає, бере книжки в бібліотеці, є членом книжкового клубу. У неї чимало друзів у пансіонаті, а близької людини немає. Був друг, єдиний на все життя, якого згадує й досі. Але доля склалася так, що нині вони далеко одне від одного. А було таке, от ви коли вчилися у школі, от в Дунаївцях, було таке, що якийсь вам хлопчик подобався, що ви в когось закохували, що ви комусь подобались? Було таке у вас ще? Ні. І у вас симпатії ніколи, що хтось вам подобався, чи ви комусь, ви цього не знаєте, ні? Він у цьому, зараз в Кривчику, в Дунаївському. Ага. А що, у вас якась дружба була з цим Юрою? Ні, він мені просто помагав. Так, не можна було залишити? Не можна, бо він, знаєте, вживав це спиртне, а директор його відправив, сказав, що не можна такого. А він вам чим помагав? Ну, ходив кругом, на каляску, на каляску помігся садовичі. Ну, і так, що попрошу, то помагав. І куди він вас возив? На озерні, річки, парк. Ви скучаєте за ним? Та це вже багато, ну, не багато, десь років. Ну, то вже я трошки, якби в нього мобілка була, а так, а на такий мені дуже дорого обходить, то я мало дзвоню. Це він в Кривчику, так? Да? Так. Да, як фамілія? Керченко. Я? Керченко Юра. Ліду я вже знаю багато років, більше як 14 років. Вона мені не тільки підопічна, вона мені подруга тут, можна сказати. Ну, можна сказати, як старша сестра. Якщо щось треба, я можу звернутися до неї дійсно як до сестри. А щодо її такого, можна сказати, кохання, да, Юра був її теж дуже добрий друг. Навіть не то, що він там допомагав її фізично. Ну, він найкраще яблучко він ніс Ліді, найкращий цукерок він ніс Ліді, брав її на прогулянку, ну, вона за ним сумує, бо більше в неї такого, ну, друга, мабуть, вже і не буде. Тож прохання до всіх, хто дивиться нашу передачу, не пошкодуйте 1,5-2 годин свого часу і завітайте до Хмельницького геріатричного пансіонату, аби хоч трохи розвіяти самотність людей, які тут живуть. За ними тут добре дивляться, смачно готують, але кожному з них так хочеться спілкування і тепла, нехай навіть від зовсім незнайомої людини. Хотіла б подякувати за те, що не забувати. За те, що не забувають, приходять. І Тані велике спасибо. Тані волонтер. Да.
велике спасибо. І вам, що ви не забуваєте. А так до вас, крім Тані, більше ніхто не приходить? Ну, віруючі приходять, ну я так з ними, а з Таню я більше. Спілкуюся? Так. Да.